Доброго ранку, 8.30, Нова Поділля, випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Притулок для собак облаштовують у Нетішині. Для цього міська влада виділила земельну ділянку площею пів гектара та кошти. Про це розповів директор комунального підприємства «Благоустрій» Нетішинської міської ради Віктор Кондрацький. Що вже встигли зробити та коли планують завершити роботи з облаштування притулку, дізнавалася Леся Боровець. Її репортаж ви побачите в наших денних випусках новин. На новий проєкт «Дитячий арт-вікенд» запрошують у Хмельницький обласний художній музей. Про це розповіла його кураторка, науковий співробітник закладу Ольга Нікітіна. За її словами, подібний проєкт допомагає дорослим і дітям спільно і корисно проводити час у вихідний день, а також пізнавати мистецтво разом. П'ятирічний Марк разом із мамою Марією розмальовують акварелью гіпсові фігурки. Їх у них є 5. Ти сьогодні вже тут в музеї малюєш акварелю. Які фігурки ти вже розмалював? Корунчик, лимон. Марія Ясінська каже, її син Марк любить малювати з раннього дитинства. Він сам це полюбляє, ми разом з ним також займаємося арт-терапією. Ми вирішили прийти, тому що потрапила така новина до нас, що можна сюди. Також спробувати, ми вдома часто цим займаємось, син дуже любить малювати, тому ми залюбки сюди прийшли. Науковий співробітник музею Ольга Нікітіна розповідає, мають на меті перетворити мистецький заклад у місце, в якому можна відпочити з родиною у вихідний день. Дитячий майстер-клас – це, власне, розпис гіпсових фігурок. Ми їх виготовляємо тут, відливаємо в різних таких тематичних забарвленнях. Вони в нас дотичні до творчості українських митців. Сьогодні в нас овочі, овочі веселі, овочі кумедні, які дотикаються напряму з кумедними дивозвірями Марії Оксентівни Приймаченко. Тобто ми попередньо розказуємо про творчість художниці і пропонуємо виготовити, власні, такі міні-скульптури. Скульптурки саме в техніці і кольоровим забарвленням, яким надавала перевагу велика українська мисткиня. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Вийшла друком абетка у віршах «Чарівний ключик» хмельницької письменниці та поетеси Ніни Шмурикової-Гаврилюк. За словами авторки, загалом світ побачили 25 дитячих книг її авторства. Абетку вона писала для своїх онуків протягом місяця. Починається, звичайно, абетка, ось вона на кожну букву, так, як всі звичайні абетки, тільки зміст мій. Тут є пісенька-абетка, розумієте? Тому що важливо ж не просто вивчити букви, дуже важливо, щоб порядок літер знати. Вона, можливо, цікава тим, що вона має таке і спонукання дітей для того, щоб вони писали. Ось тут є мотивація. Абетка – ключ від дивокраю, в якому пишуть і читають. Відомі історичні та біблійні постаті зображає на своїх картинах хмельницький митець Олександр Антонюк. Його роботи експонують в вітчизняних і закордонних галереях. Чоловік – член Національної спілки художників України. Як працює випускник Прикарпатського університету імені Стефаника, хмельницький художник Олександр Антонюк, і де знаходить теми для сюжетів, дізнавалася Тетяна Ворожцова. Дерево життя – це два дерева були в раю. Дерево пізнання добра і зла і дерево життя. І от дерево життя, от Христос стає тим деревом життя, і тут він, в принципі, просто якраз на тому, скажімо, умовному камінні, на якому росте щось живе. Тобто з мертвого те, що дає життя. Так розповідає про сюжет полотна «Дерево життя» автор, хмельницький художник Олександр Антонюк. Каже, основна тема його робіт – життя, яке він досліджує за допомогою живопису. Цікавлять Олександра Антонюка люди, відносини між ними, історія. В основному це можуть бути якісь відомі постаті з історії, це можуть бути просто якісь люди, це може бути якась ситуація, яка визиває якісь емоції. Не знаю, є біблійні персонажі, є конкретні історичні персонажі. Подобався мені дуже голландський живопис, щось може перекликатися з цим. У родині, пригадує Олександр, малює його дядько, а також малював батько, та художником не став. Він просто переїхав до Америки, але зараз займається тим самим. Він художник був, я до нього з дитинства приходив в майстерню, і, в принципі, сама атмосфера теж мені дуже подобалася. А так я, як і всі діти, малював, ходив в художню школу. Знову ж таки, те, що розказував, що це, напевно, була мрія тата нереалізована, і тому він так наполягав, м'яко, скажімо так. Я, в принципі, теж хотів.
Олександр Антонюк каже, завжди цікавився історією, тому серед його робіт відомі історичні постаті. Митець додає, пише картини легко. Коли робота трошки постоїть, і ти можеш вже якось перегоріти, скажімо так, ти можеш малювати зовсім іншу роботу. Я маю розуміти, що вона закінчена. Деякі ідеї, які якраз вимагають якогось певного матеріалу, донесення. І тому, в принципі, сама ідея, вона диктує, чим це має бути зроблено. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. За кілька секунд ефір каналу «Я Поділля» продовжить твій ранок. Наш наступний інформаційний випуск вийде в ефір о 13:30. До зустрічі!